В Україні минула північ. Говоримо про найважливіше за добу, що минає. Я Ольга Грицик. Доброї ночі. Зараз тривога оголошена в 5 областях України. Повітряні сили попереджають про пуск російської авіації КАБів на Харківщину і загрозу шахедів. Безпілотники рухаються з Миколаївщини на захід і з Сумщини на Чернігівщину. Тому, будь ласка, не нехтуйте безпекою і будьте в укриттях. Ну і за добу росіяни 46 разів обстріляли прикордонні громади Сумщини. Вони били з артилерії, мінометів, скидали вибухівку з дронів. В Османській громаді внаслідок мінометної атаки поранений місцевий мешканець. Поранень зазнав також мешканець Чернігівщини. Там окупанти обстріляли село у Семенівській громаді. Пошкоджений багатоквартирний будинок і будівля дитсадка. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. І повітряна тривога у Харківській області триває уже понад 15 годин поспіль. В день внаслідок атаки по Харкову поранені шестеро людей, серед них троє дітей. Зараз вони у лікарні, каже міський голова. Попередньо снаряд влучив у дерево, а вибухова хвиля розтрощила кілька будинків, десятки пошкоджені. Комунальні служби працювали весь день, аби підключити їх до світла і газу. На півночі Харківщини не припиняються бої за Вовчанськ. Російська армія атакує в районах Глибокого, Лук'янівців, Веселого та Стариці. У вечірньому зведенні Генштабу сказано, що на цьому напрямку сталося 10 бойових зіткнень. На окремих ділянках Сили оборони проводять перегрупування. Ворог втратив вбитими і пораненими 73 солдати. Наші бійці знищили 16 одиниць техніки. Водночас президент Зеленський в інтерв'ю французькому виданню заявив, що ситуація на Харківщині контрольована. Ми контролюємо всі входи на Харківщину ворога, роботу їх. Військ важкої техніки, всіх наступальних дій на сьогодні ми контролюємо. Тому що, бачимо, є перехоплення, різні, працює розвідка тощо. Але тим не менш, ситуація контрольована і ситуація краще, ніж була в перший день їх входу. Тому що, знов-таки, і ми посилились в тому напрямку. У суботу під час ворожого обстрілу у Вовчанську загинула жінка, ще п'ятеро людей травмовані. Такі дані наводить офіс генпрокурора. Під ударом ворога було також селище Українське, там поранений чоловік. Попри ворожі обстріли, поліцейські і волонтери продовжують евакуйовувати з Вовчанської громади мирних жителів, адже виїжджати власною автівкою зараз небезпечно. Напередодні авто з цивільними потрапило під ворожий обстріл. Двоє людей загинули, ще двоє поранені. Деякі жителі прикордоння виходять з-під російських обстрілів пішки з домашніми улюбленцями на руках. Неділю не спав, ні води, ні світа, телефони не працюють. Так само у нас є інформація щодо застосування тортур, щодо фільтраційних фактично вже пунктів, які влаштували там окупанти, щодо допитів, щодо знущань над нашими цивільними особами, щодо розстрілу волонтерів. Да, ця інформація вся є, вона наразі перевіряється. Українські бійці розгромили росіян на Покровському напрямку. На штурм позиції 47-ї окремої механізованої бригади ворог висунувся двома БМП і танком, але наші аеророзвідники вчасно помітили бронетехніку. Далі до справи взялися артилеристи разом з саперами, з операторами FPV-дронів. І зараз ви, власне, бачите, наскільки точно і влучно вони відпрацювали. До речі, саме Покровський напрямок залишається найгарячішим на фронті. І з початку доби там відбулося 23 бойові зіткнення. Наші оборонці відбили атаки ворога також біля Нетайлового. І в суботу українські військові знищили над Донеччиною черговий російський Су-25. Про це повідомили у 110-й бригаді. Це вже четвертий знищений російський літак за останні два тижні. Попри перебої в системі «Резерв Плюс», у день набуття чинності оновленого закону про мобілізацію зареєструвалося понад 137 тисяч військовозобов'язаних українців. За даними Міноборони, застосунок деякий час не працював через надмірне навантаження. «Резерв Плюс», так само як і «Дія», авторизує через банк ID і передає інформацію базу «Оберіг» і вже з неї підтягує дані військового квитка. За кордоном застосунок наразі недоступний. Багато дуже людей скачало цей застосунок, багато хто
авторизувався, то хто оновив свої дані. Був момент сьогодні, коли сервер був перевантажений, там понад 700 тисяч людей намагалися водночас зайти, бо інтервал. Так, стався такий от незначний, скажімо так, технічний збій, але не будемо забувати, що повноцінна версія цього застосунку Reserve Plus, вона з'явиться всередині червня. Я нагадаю, що згідно з закону про мобілізацію, протягом 2 місяців усі чоловіки призовного віку мають оновити свої дані, обов'язково носити при собі військовий квиток, бо тепер його можуть перевірити і представники ТЦК, і поліцейські. Які штрафи передбачені за порушення і які ще нововведення передбачає закон, розкаже Людмила Гаврилюк. Хто має з'явитися в ТЦК? Всі чоловіки від 18 до 60 років обов'язково мають оновити свої дані. Йдеться, зокрема, і про тих, хто був обмежено придатними, і про непридатних. На оновлення даних 2 місяці. Молодь від 18 до 25 років підпадають під облік призовників. Інший облік – військовозобов'язаних чи резервістів. Не потрібно оновлювати дані тим, хто вже знятий з обліку, але якщо має вказано у військовому квитку і зазначено у державних реєстрах. А також тим, хто вже встиг оновити дані до 18 травня. Люди вже почали оновлювати дані ще, ну вже місяць, мабуть, так точно. Це має певний результат. Оновити свої дані можна у ТЦК, центрі надання адмінпослуг або через електронний кабінет. Він також запрацює від сьогодні. Важливо, через сам електронний кабінет повістки не розсилатимуть. Електронний кабінет, в якому можна оновити свої дані, це місце проживання, телефон та електронну адресу. Він може бути скачений добровільно, це не є обов'язковим. Що буде, якщо не оновити дані? Якщо людина не оновила свої дані, її можуть оштрафувати. Сума від 17 до 25 тисяч гривень. Такі штрафи виписуватимуть тим, хто відмовляється від повістки або не прийшов по неї до ТЦК. Якщо ж призовник не з'явився у комісію вже після ВЛК, тоді його можуть оголосити у розшук та навіть позбавити волі на строк від 3 до 5 років. Поповнення справді потрібно. Потрібно, бо людей не вистачає, і там, де люди без питань тримали позицію 20-х з відпочинком, з нормальним графіком, зараз їх 7-7, їм важко. Ще одне важливе нововведення. Всі чоловіки відтепер мають носити з собою військовий квиток. Згідно нового закону, пред'являти його треба на вимогу представника ТЦК, поліцейського чи прикордонника. Зняті з військового обліку або багатодітні батьки не виняток. Якщо в документі немає відмітки про зняття з обліку або взагалі немає військового квитка, їм вручать повістку для уточнення даних. Це вже не те, що там, знаєте, якісь адвокати вмикаються і починають розказувати, що там ТЦК і СП, це взагалі незаконна організація. Все законно, все прописано вже. Хто може вручити повістку? Представники ТЦК, виконавчі органи місцевих рад, сільські та міські голови, роботодавці, а також керівництво навчальних закладів та ОСББ. Видавати їх можуть за місцем проживання, навчання, роботи, на вулиці, у громадських місцях та на блокпостах. Але що важливо, ці норми не нові. Вони були прописані у попередньому законі про мобілізацію. А от ще з нового. Поліцейські відтепер братимуть участь у сповіщенні громадян, але самі повістки вручати не будуть. Через базу оберіг перевірятимуть, чи перебуває людина на військовому обліку. Якщо хтось раніше не з'явився за повісткою, доставлятимуть до військкоматів. Все це фіксуватимуть на камеру. Ну не будуть поголовно 7 повістки давати, бо хтось має працювати і на економічному фронті, хтось має працювати у тилу, бо інакше армія просто без економічної підтримки не потягне. Кого не можуть мобілізувати? Чоловіків від 25 і після 60 років, непридатних та знятих з військового обліку. А також жінок, навіть медиків, якщо вони самі цього не хочуть. Не мобілізуватимуть і тих, в кого є бронь, бо вони працюють в органах державної влади та на критично важливих підприємствах. Не підлягають призову особи з інвалідністю або тимчасово непридатні. Утім, протягом року їм потрібно буде знову пройти ВЛК. Які зміни у проходженні ВЛК? Дуже важливо. Відтепер немає статусу обмежено придатний. В кого раніше була така помітка, до кінця року треба пройти повторний медичний огляд. Військово-лікарська комісія встановлюватиме статус придатний, непридатний, придатний до служби у тилу, придатний за окремими спеціальностями, наприклад, кандидати на вступ до військового вишу, і придатний до виконання специфічних завдань. Військовозобов'язані та військові, які вже служать, повинні проходити комісію щорічно. Людмила Гаврилюк, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На третьому році повномасштабного вторгнення група громадського моніторингу перевірила доступність і якість сховищ у різних регіонах. Яких висновків дійшла, дивіться у сюжеті. Вам теж доводиться ховатися від ворожих цілей між підвальних труб у Павутині і Смороді. Ні, там далі цікавіше, я реально кажу. В проході старі стільці. Над головою повисли такі ж дроти. Цей підвал розрахований на 150 осіб. Але сидячих місць тут забракне. На ваших екранах міста, які активісти перевірили на наявність і доступність укриттів. От у Києві відчинено лише половина сховків, у Львові – чверть, у Миколаєві дісталися аж кожного 14-го. Всі інші – за замком. Це формує дуже небезпечні уявлення в людей і небезпечну поведінку в людей, коли вони не шукають укриття, бо думають, що воно так буде закрите. Але ж може бути й по-іншому. От візьмемо досвід воюючого Ізраїлю. Їхній кодекс цивільного захисту впливає на будь-який нормативний документ у державі. Тобто, якщо є рішення, що у квартирі має бути кімната безпеки, це міжстінне герметичне укриття, то нові будинки зводять вже з нею. Відповідальність у них і на кожному, хто мешкає у підвальному приміщенні. Власник чи орендар зобов'язаний відчинити двері до оселі чи закладу під час повітряної тривоги. Натомість у нас – ні. Але тільки якщо це приватна власність, а не укриття, яке вказано на мапі, пояснюють у профільному міністерстві. Що зробила держава? В першу чергу прийняла відповідний указ, яким зобов'язала власників постійно тримати відчиненими. Друге, має посилити відповідальність за зачинення укриття. Цим займається сьогодні Міністерство внутрішніх справ, і вони мають ініціювати це питання. Всього маємо 61 тисячу укриттів. Кожне дев'яте – непридатне. Через несправну вентиляцію повітря, нестачу питної води, відсутність місць для сидіння, несправне електропостачання чи туалет, якщо він взагалі є. І найважливіше – доступність. З елементарного – це інформація, де знаходиться укриття, номер відповідального, відімкнені двері кінець кінцем. І до необхідного – зручностей для людей на кріслах колісних. Можливо, це можна вирішити через побудову нових укриттів, які будуть доступними для всіх. Ми відшукали таке у столиці. Повністю інклюзивне. Тактильні схеми тут усюди. За дверима поручні і пандус, які проведуть до укриття. Під стінами дерев'яні лави, під ногами світловідбивальні смуги. Є тут і вбирання. Ми облаштували доступні два укриття в житлових будинках. Знову ж таки, там, де проживають люди з інвалідністю. До загального бюджету так на ремонт варто підряднику закладати десь четвертину саме на доступність. Щоб перетворити два сховища на інклюзивні, правозахисники вклали 300 тисяч гривень. Це грант від посольства Британії. І таких пропозицій, направду, чимало. Майже 7 тисяч укриттів за понад 9 мільярдів гривень. Стільки спорудили нових або ж полатали старих. Торік, звітує профільне міністерство. Але хто платив? Кажуть, за кошти місцевих чи обласних бюджетів, субвенції та гранти на обладнання. Але чи виглядає найближче до вас укриття, принаймні, ось так? Якщо ж сховок більше скидається на захарещений підвал, а той взагалі зачинений, скануйте QR-код на екрані та повідомте про це державу і місцеве самоврядування. Ірина Кондрачук, Євгеній Олінський, Руслан Альмухамедов. Ми Україна, марафон, єдині новини. І знову неспокійно у російському Санкт-Петербурзі. На цей раз там палали склади промислового цеху з виробництва поліетилену. Густий стовп диму було видно у різних районах міста. Вогонь охопив понад 100 квадратних метрів. Напередодні, нагадаю, вибух пролунав у Санкт-Петербурзькій академії зв'язку. Російські пабліки написали, що у будівлю влучив безпілотник. Відомо щонайменше про 7 поранених солдатів. Атака дронів призвела до екстреної зупинки нафтопереробного заводу в російському Туапсе. Безпілотники поцілили установку із переробки скрапленого газу. Нафтопереробний завод палав і в Краснодарському краї, а у Новоросійську місцеві жителі нарахували понад 35 вибухів. Порт був знеструмлений. Під атакою дронів була і Білгородщина, там палав резервуар на АЗС. І у ці хвилини у середмісті Тбілісі триває акція протесту проти ухваленого парламентом закону про іноагентів. Протестувальники палять прапори Росії, провладної партії. Мітингує також курортний Батумі. У суботу президентка Грузії наклала вето на скандальний закон, що вивів на вулиці тисячі грузинів. Тепер документ повернеться на розгляд парламенту, і провладна партія має достатньо голосів, щоб
подолати президентське вето. Нагадаю, грузинські депутати схвалили аналогічний російському закон про іноагентів кілька днів тому, попри масові протести, влада задіяла для розгону мітингів поліцію. Цей російський закон за своєю суттю суперечить нашій конституції та європейським стандартам і є перешкодою на нашому європейському шляху. Вето цілком законне і сьогодні буде передано до парламенту. Закон не підлягає жодним змінам чи вдосконаленням, отже, має бути скасований.